Привіт, дорогі друзі! Всім привіт, ребята! Лізо, як ти гадаєш, без чого сучасна людина не змогла б прожити ані дня? Мені кажеться, це їда, вода і інтернет. Дуже ти цілком і влучно це сказала. А чому інтернет прирівнюють до таких основних потреб людини? В інтернеті сидить зараз кожен чоловік, і у кожного є телефон, комп'ютер, і при кожній свободній хвилині заходите в контакт, в інстаграм, в фейсбук. Як часто ти сидиш в інтернеті або проводиш там час? Кожне утро, коли просипаюсь, щоб нормально проснутися, беру телефон і перевіряю новини. Ранок починається не з чаю або не з кави, в тебе з інтернету. А взагалі, для чого люди використовують інтернет? Ну, по-перше, щоб спілкуватися з людьми, со своими друзьями, и нет возможности, чтобы поехать, к примеру, в другой вообще уголок мира. И нам помогает в этом интернет. Мы можем зайти в контакт и попереписываться с человеком из другого угла нашей земли. А чи знаєш ти історію виникнення інтернету? Адже сьогодні люди активно ним користуються і навіть не здогадуються взагалі, звідки він прийшов. Я помню, мне рассказывали, что в 1957 году ученые или какое-то правительство США решило, что надо составить такую огромную сеть масштабную, в которой смогли люди общаться и, конечно, решать международные проблемы. Яка ти розумничка, дійсно це ти все правильно назвала. Ну а більш докладніше ми зараз дізнаємося із нашого сюжету. Сьогодні інтернетом користується чи не увесь світ. А чи відомо вам, хто його створив та яким був інтернет із самого початку? Це сталося 100 років тому в Америці. Саме тоді виникла ідея створити надійну комп'ютерну систему, яка б передавала інформацію на відстані. Цієї мети досягли, а таку систему назвали ARPANET, що є батьком сучасного інтернету. Саме завдяки зусиллям науковців відбувся електронний зв'язок між двома комп'ютерами. Так, за рік до ARPANET було підключено 10 тисяч комп'ютерів. Правда, багато. А коли комп'ютерів стало ще більше, то вирішили мережу перейменувати на інтернет. Як, ви не знаєте, що означає це слово? Інтернет у перекладі з англійської – міжмережжя. І це насправді найбільша у світі система сполучених між собою комп'ютерних мереж. Іншими словами, якщо у вас є інтернет, то ваш комп'ютер підключений до всіх інших комп'ютерів на планеті. А їх більше мільярду. Не випадково інтернет ще називають всесвіт павутинням. Через 20 років після своєї появи інтернет став доступним суспільству. Користувачі могли створювати свої сторінки та веб-сайти у цій всесвітній павутині. Ця мережа доступна нам не лише у комп'ютерах. Вийти в інтернет можна із телефону чи телевізора. Батьком інтернету насправді є Вінтон Серф. Він, власне, і отримав медаль у сфері технологій за своє таке відкриття, котрим зараз користуються чи не всі, і дорослі, і навіть діти. До речі, Ліза, як ти вважаєш, а нащо дітям інтернет? Коли вже дорослі можуть там працювати або обмінюватися інформацією, то для дітей інтернет яку роль виконує? Мне кажется, дети в интернете смотрят разные мультики, такие как «Свинка Пеппа», «Баранчик Шон», так как это очень увлекательно. И, скажу честно, я сама даже смотрю «Свинку Пеппу». И также дети очень любят смотреть YouTube, разные видеоблогеров разных, там собирать лего какое-то, масштабные какие-то такие дела делать. Ну, мені кажеться, і все, а також грати в якісь комп'ютерні ігри. А також я ще дуже часто помічаю, що сучасні діти, вони дуже навіть продвинуті. Вони створюють власні сайти, власні відеоблоги і взагалі є активними користувачами навіть аніж дорослі. Тобто дуже такі у наші діти продвинуті, так скажімо, да? Інтернет відіграє дуже велику роль. Ну, а що, власне, наші маленькі глядачі думають про інтернет, ми зараз і послухаємо. Это где можно смотреть разные игры,
мультики, кино, смотреть фотографии, видео смотреть. Изучение космоса, что делает, когда кошка просто прячется, что она там делает, что кошка может делать, что собака что способна. Можно по скайпу общаться. Интернет – это там, где все есть. Я вообще не смог без интернета. Интернет – это полезная штучка. Люди, а ты не жил без интернета? Я бы смогла один день без интернета прожить. Ну, можно было, только тогда тебе надо было самому все решать. Я бы играла в старые игры. Например, переодевание принцесс. Я вообще не понимаю, почему они живут без интернета. Не, я смог, только вот веселья у меня не было бы. Я живу без интернета, и мне весело. Ми так звикли взагалі взяти до рук телефон або ноутбук, або клацати той же самий комп'ютер. І взагалі навіть не замислюємось, а як він працює. Як ти вважаєш? Скажу чесно, мені кажеться, що це програмісти все програмують там, і виходить, що наші телефони починають працювати. Дійсно, адже ноутбук або навіть той же самий телефон без спеціальних програм був би просто-напросто нікому не потрібний, оскільки він би навіть не вмикався. Адже програмісти досить таки активно працюють над створенням нових програм, нових всяких різних технологій, і завдяки чому ми можемо користуватися не тільки простим ноутбуком, а й, власне, всіма-всіма програмами, які вони створюють. Які саме найчастіші програми, або взагалі, що ти чіпаєш в інтернеті, або навіть в комп'ютері, або в телефоні? Чим ти користуєшся найчастіше? Соціальними сітями я дуже часто користуюсь. А також я обожаю просто YouTube, яким я дивлюся фільми, відеоролики і своїх любимих відеоблогерів. Ну, це також є одним із такого вчинку і не лише програмістів, а й інших таких інтернет-розробників. А що ти знаєш про програмістів іще цікавого? Я знаю, що це дуже творча робота, так як створювати роботів і створювати якісь програми, і робити їх дизайни доволі творчі. И все программы, которые мы видим, их дизайн, это довольно красиво. И я знаю то, что наша любимая социальная сеть ВКонтакте делали специально синий, так как синий притягивает наш глаз, и после того, как мы посидим ВКонтакте, нам довольно сложно уснуть, и это все воздействие синего цвета. От наскільки треба бути продуманим, щоб наскільки зачепити і привернути людську увагу, аби вона користувалася саме цим ресурсом або додатком, або ще чимось. А які мінуси у професії програмістів? Чи вони взагалі є? Во-первых, мне кажется, что это зрение, так как ты постоянно сидишь перед компьютером, и поэтому зрение все-таки падает, и ходить в очках или линзах это не очень-то и красиво, как по-моему. Также, мне кажется, все программисты, как по-моему, это такие скрытные люди, которые любят сидеть сами, которые там, когда видят свет, как всякие там, боятся его, вот. Тихенько собі сидять, так, в комп'ютері розроблюють собі якісь певні програми, і не чіпайте мене, я працюю. А взагалі, які плюси можуть бути у програмістів? От ти сказала, це творча професія, а ще якісь плюси є? Сейчас очень много людей идут именно на программистов, так как это довольно востребованная профессия. И я знаю то, что это будет довольно грубо сказано, но многие компании крупные перекупают программистов, можно сказать, как рабов. Ну, тобто, якщо програміст або людина дуже добре розбирається у створенні тих або інших програм, то, звичайно, вона і шукає собі кращого місця під сонцем. Чому б не піти десь в якусь солідну фірму або не солідну? Ну, взагалі, вдосконалюватися, адже якщо тобі ця робота подобається і створювати програми – це твоє, то сміливо йдіть на програмістів. Можливо, навіть і майбутнє залежить від ваших якихось нових або створених програм, роботів або якоїсь нанотехнологій. Ну, власне, про програмістів ми зараз дізнаємося трішки більше. Мало створити комп'ютер чи якийсь електронний пристрій.
Як гадаєте, що ще необхідно? Чи рухався б автомобіль без водія? Ні, так і комп'ютер без спеціальних програм навіть не увімкнеться. Для того, аби все працювало, потрібні люди, котрі будуть писати спеціальні команди для комп'ютера, реагуючи на які він буде виконувати ті чи інші дії. Цим і займаються такі професіонали, як програмісти. Ці спеціалісти розробляють схеми та програми для різних комп'ютерів. Вони створюють додатки, ігри, бази даних та багато чого іншого. І все це ми використовуємо в електронних носіях. Професія програміста є не лише технічною, а й творчою. Адже до створених програм висуваються суворі вимоги. Вони повинні не тільки допомагати у роботі комп'ютера, а й привертати до себе увагу, бути кращими та цікавішими за попередні. А тому хороший спеціаліст постійно вдосконалюється і не припиняє вчитися. Адже і технології, і комп'ютери розвиваються та змінюються дуже стрімко. А ще особливість професії у тому, що програмістам не обов'язково завжди бути присутнім на роботі. Вони можуть працювати з будь-якого місця на планеті. Все, що знадобиться, це комп'ютер, підключення до інтернету та метикуваті мізки. Тож, як виявляється, професія програміста дуже таки корисна. Можливо, навіть саме ваша програма стане однією із таких рухомих частинок та допоможе людству у вирішенні якихось певних проблем. Ну, а на сьогодні ми з вами прощаємося. До нових зустрічей. Далі на вас чекатиме мультфільм. Бувайте! Всем пока, ребята, и до новых встреч!